цій побіді з 50-х років пан Олександр приїхав до Ужгорода аж із Сваляви. Аби автівка подолала такий кілометраж, майже 5 років працював над її реставрацією, де тільки не шукав оригінальні запчастини. Машина вийшла 100% оригінал, на який сьогодні залюбки можна в неділю покататися. На ходу і ось цей Форд. Його рік випуску 1932. Це одна із перших моделей відомої марки. Такі Форди виготовляли в Америці. Каталися на ній представники еліти. Об'єм двигуна 3 літри, а розігнатися може до 100 км на годину. І таких олдкарів вихідними в Ужгород з'їхались близько сотні. Приїхали любителі ретро з Словаччини, Чехії, Польщі, України. А машини тут на будь-який смак та вік, і всі вони на ходу. Це марка рок випустки 73. Вона є дуже луксусна, комфортна, елегантська. У нас є історичний клуб в Михайловцях, а я ходжу на цій машині. Часто збираємо машини в клубі з машинами. Часто ходимо по екскурзіях, кожну неділю, можна сказати. Бентлі, Крайслери, Форди. Тут можна було побачити, як виглядала перша Шкода. Серед ужгородців виявилося любителів олдкарів теж чимало. Круто, круто. Тут відчувається ця атмосфера трошки. Я люблю олдтаймерів, мені подобається. Стільки машинів, стільки... А там, взагалі, там цей старий Бентлі, це взагалі здуріти треба, який там був. Там хлопці як, понравилось? Да. Від 6-метрових Крайслерів, Бентлі до мініатюрних Фіатів. Можна було побачити і вітчизняні запорожці, а ще авто зі шкіри. Приїхали до Ужгорода і ретро-мотоцикли. Парад відбувся у рамках міжнародного пробігу «Земплінське раллі автоветеранів».